Доброго ранку. В прямому ефірі новини в студії Наталія Гузєєва. Запобіжний захід одному із 6 підозрюваних в організації та збуті метамфетаміну залишили без змін. Таке рішення ухвалила в апеляційному суді головуюча суддя Наталія Мишенчук 3 квітня. Нагадаю, 9 березня чоловіку обрали запобіжний захід – тримання під вартою до 5 травня з можливістю внесення застави розміром майже 1 мільйон гривень. Як відбувалося засідання, розкаже Мирослава Жабей. У залі засідання апеляційного суду розглядають справу чоловіка, котрого підозрюють в незаконному обігу наркотиків. Його та ще 5 закарпатців затримали поліцейські 8 березня в Мукачеві. Встановлено, що наркотики вони постачали з-за кордону, йдеться саме про метамфетамін, та розповсюджували на території області. В ході власне слідства та проведення оперативно-слідчих дій поліцією проведено та заплановано було близько 20 обшуків, в ході яких було вилучено зброю, було вилучено велику кількість грошей, а також наркотичних препаратів. 9 та 10 березня в Ужгородському міськрайонному суді підозрюваним обрали міру запобіжного заходу – тримання під вартою з можливістю внесення застави розміром від 400 від 70 тисяч до майже 1 мільйона гривень відповідно до підозри. Чоловікові визначили заставу розміром 998 тисяч 920 гривень. Дії підозрюваних кваліфіковані за частиною 3 статті 307 Кримінального кодексу України, тобто це придбання, пересилання, перевезення та збут наркотичних засобів, вчинених організованою групою, в особливо великих розмірах, за скоєне їм загрожує від 9 до 12 років позбавлення волі з конфіскацією майна. Захисниця підозрюваного Лариса Гіреско клопоче про зменшення розміру застави та скасування рішення Ужгородського міськрайонного суду. У підзахисного при затриманні були вилучені кошти, звідки ці кошти взялися, як при затриманні, так при розгляді, при обранні запобіжного заходу. Мій підзахисний вказував, що ці кошти, які в нього були, це не за наркотичні препарати, це весільні кошти, і в зв'язку з тим, що це була крадіжка і для розтаможки автомобіля. Зять мого підзахисного отримує великі кошти, і саме по ньому це була крадіжка його автомобіля. Тому кошти знаходились і весільні, і інші у батька. Прокурор Віталій Вайда подає клопотання, котрі, за його словами, підтверджують причетність чоловіка до злочинів. Підозрюваний тісно спілкувався із членами злочинної організації, до якої входило 6 чоловік. Зокрема, хотілося додати до матеріалу розгляду вказане клопотання ще одне клопотання про візуальне спостереження за особою, так само від 30 січня 2019 року, яке підтверджує те, що підозрюваний зустрічався із іншими членами злочинної організації по місцю свого проживання. Головуюча суддя Наталія Мишенчук ухвалила розмір застави не зменшувати, залишити підозрювану під вартою до 5 травня цього року. 9 квітня 2019 року, 16 годин. 4 квітня в суді розглядатимуть апеляцію щодо зменшення розміру застави ще двом підозрюваним у справі. Працівники відділу з контролю за паркуваннями розміщували повідомлення про порушення правил дорожнього руху на лобовому склі неправильно припаркованих автомобілів. Попереджувальний захід провели спільно з патрульною поліцією 3 квітня. Про це повідомила речниця міської ради Алла Кохан. Нагадаємо, 27 вересня 2018 року набрав чинності закон про зміни у сфері паркування. Документ запроваджує фото та відеофіксації правопорушень. Найближчим часом інспектори з паркування управління муніципальної варти міської ради почнуть штрафувати водіїв за паркування на тротуарах, пішохідних переходах, газонах та інших заборонених місцях. Виписувати штрафи зможуть без присутності водія. Виставку живопису та графіки представила закарпатська художниця Маріанна Малиш в галереї «Ужгород». Експозиція присвячена 60-річчю мисткині. Більше розкаже Андріана Курта. Це ювілейна виставка авторки Маріани Малиш. Художниця презентувала роботи, виконані за останні 10 років. У добірці близько 40 картин в техніках живопис та графіка, пишем, пастеллю та олійними фарбами. Це моя перша така велика персональна виставка. І, до речі, я рахую, це невеличкий такий екзамен-тест особисто для художника, тому що в майстерні бачить роботи десь там вдома, а коли от вона представлена в такому обсязі, робиться якийсь аналіз, нехай тут уже судить глядач. Привітати колегу прийшов художник-живописець Юрій Боднар. Звернув увагу на пейзажі та натюрморти в яскравих тонах. Зайшов тільки і враження, і зразу перше, дуже позитивна така енергетика,
позитивна доброта, яка відчувається, розумієте, ніжність, жіноча рука, розумієте, так що вона колорист прекрасний, композиції, і ту природу вона досконало просто передає той настрій, який оточує нас на тій нашій стрибній землі. Керамістка Мирослава Росул не тільки знає авторку виставки як колегу по роботі, а й пам'ятає її ще зі студентських років. До Мар'янки не прийти, це би було великим гріхом, тому що ми і працювали разом, але разом ми і вчились. І дивлюся, в неї якісь нові картини є, новий колір. Такий яскравий і приємний. Можна сказати, що якщо приходиш виставку в Київ, і можна не дивитися, так розглядати роботи, можна стати так в торець і видно, де Закарпаття, тому що ми є всі колористи. Художник Павло Ковач також сьогодні вітає мисткиню, розповідає про неї як про колегу-викладача. Пані Мар'яна і зараз викладає в студії. Я в свою чергу колись викладав у прогімназії. І тому цей досвід викладача – це важка праця. Молодь, вона сьогодні дуже задіяна, а вона не має таких собі можливостей відвідувати кожен раз виставки і так далі. Єдине, що можна сказати, це наша коледж, звичайно, і академія. Я думаю, що вони б мали більше цікавитись, але, мабуть, вони теж дуже загружені. Вже весна, скоро дипломні роботи. Мають робити, мабуть, із-за цього ще. Охочі можуть оглянути виставку, за словами авторки Мар'яни Малиш, до 18 квітня в галереї Ужгород. На цю годину у нас все. Ефір продовжує «Ранок на тисі».